На допомогу хворим дітям моя сім'я зібрала альбоми, олівці, фломастери, пензлики для малювання та багато чого іншого. Я бажаю цим дітям, щоб в них було гарне здоров'я, щоб в них було все, що вони хотіли б мати. Я приніс альбоми, олівці і кольорові олівці. Я хочу побажати тим діткам, щоб Миколай їм приніс самі найкращі і самі більше подарунків. Учні початкових класів школи номер 5 зібрали 2 ящики канцтоварів, а це фарби, ручки, фломастери, пластилін, кольоровий папір, картон, настільні ігри. Це тільки маленька краплиночка того, що ми хочемо поділитися своєю душею, своїми доліками, своїм щастям і своєю благочинною акцією. Ми хочемо сказати цим діткам: привіт, ми теж вас любимо. Хоч якусь частиночку ми можемо поділити, відірвати від свого серця тим діткам, які цього потребують. Ну і, звичайно, ці акції вчать нас бути добрими, милосердними, ділитися тим, що у нас є, ну, звичайно, людяними. Такий благодійний захід відбувається вже другий рік поспіль. Ці передсвяткові дні ми хочемо побажати їм міцного здоров'я, гарних їм успіхів в їхньому навчанні. Щоб вони були здорові і щасливі. Так. Я хочу, щоб вони не боліли і завжди були раді. Хочу, щоб вони були веселі і завжди були своїми батьками. А знаєте, як можна поплескати долоньки? Дітки, які не чують, вони такими рухами, да, вони так плескають долоньки. Ми з вами отак. Вітаємося там, показуємо, що клас. А ми отак плескають долоньки. Давай. Цьогорічна акція називається «Миколай вітає всіх». І в межах цієї акції ми збираємо канцтовари, товари для творчості, спортивний інвентар для дітей, учнів спеціальної школи-інтернат номер 2. В цій школі живуть і навчаються дітки, які не чують, слабочуючі дітки та діти сонця. Акція наша триває вже декілька днів, але приходять сім'ї разом з дітками, приносять канцтовари, приносять подарунки. Збір канцтоварів, тому що дітки, які спілкуються жестовою мовою, це на мій погляд, в них дуже розвинена моторика пальчиків, ручок. Вони дуже підтримують і з великою зацікавленістю люблять робити щось своїми руками, якісь поробки. Тому, ну, але ці всі поробки, вони, звісно, потребують того ж канцтовару і в великих кількостях. Всі дітки очікують подарунків, і, напевно, ці подарунки найкраще йдуть від дитячих сердечок. Ця дитяча енергетика і ці дитячі долоньки, які хрестяться і говорять про благо, щиро, гарно, сердечно. Я сподіваюся, що це ляже в основу їх виховання, тому що саме такі діти виховуються в нашій школі.